Бігти, аби захистити. У Києві пройде масовий благодійний забіг, до якого можуть долучитися у будь-якому куточку світу. Організація Run Ukraine ініціювала забіг, аби допомогти зібрати кошти для проєкту «Ловець шахідів». Як стати учасником благодійного марафону та допомогти захистити небо, знають наші журналісти. Бахмут, Харків, Київ. Ось Харків, ось Пальма де Майорка, Іспанія, на офлайн-захід в Києві. Африка, Азія чи Антарктида. Неважливо, де ви знаходитесь, адже найголовніше – бути корисним. Від початку повномасштабного вторгнення представники Run Ukraine допомагають країні по-різному. Хтось із команди вступив до лав Збройних сил України, а хтось популяризує спорт та організовує акції для підтримки наших захисників. На сайті організації діє акція «Забіг відновлення», де кожен охоче, зареєструвавшись, може відбудувати зруйновані міста. Тепер Run закликають доєднуватися й до пробігу «Об'єднані сміливістю», що стартуватиме 27 листопада. Реєстрацію на марафон вже відкрито. Він проходитиме в онлайн та офлайн форматах. Як зазначає представниця Run Ukraine Вікторія Веремієнко, забіг – це наразі можливість захистити українське небо від ворожих атак. Виникла ідея зробити масовий великий забіг і приєднатися до ініціативи United24 і Тімоті Снайдера і допомогти привернути увагу до проєкту «Ловця шахідів». Це буде перша подія Run Ukraine цього року, яку ми пробуємо робити не лише в форматі онлайн, а й в форматі офлайн у Києві наживо на ВДНГ. Спортивний одяг, зручне взуття та небайдужість до подій в Україні – це все, що знадобиться, аби подолати дистанцію. Вступний внесок – від 450 до 1200 гривень, залежно від дистанції. Кошти перерахують на купівлю захисту від іранських безпілотників-шахедів. Бігтиме півмарафон й українська співачка Світлана Сафронова. Дівчина каже, попри атаки рашистів та відключення електроенергії, українці не здадуться. Я буду бігти 21 кілометр, і це виклик собі. Я вважаю, що українці – найсильніша нація світу. Ми маємо бути сильними, ми маємо бути сміливими, ми маємо бути здоровими заради нашого світлого майбутнього. 70% прибутку від зібраних вступних внесків учасників перераховують платформі United24, яка ініційована Володимиром Зеленським. Ми плануємо в Києві наживо зібрати близько 500 учасників. Є просто організаційні ліміти, більше не можемо. Щодо того, щоб приєднатися і бігти будь-де в будь-якому куточку планети, тут жодних обмежень немає. У Києві забіг відбуватиметься на ВДНГ. Учасники зможуть обрати трасу 21, 10 чи 5 кілометрів. На сайті благодійного забігу вже зареєструвалось понад 300 учасників з Києва, Броварів, Ірпеня, Харкова, Одеси, Запоріжжя та Черкас. Є серед них казахи, ірландці, канадці, бразильці та жителі Сполучених Штатів Америки. А тут ти виходиш не на мітинг, ти виходиш на пробіжку з прапором України, і це ще більше привертає увагу, а що це таке, а чому він біжить з прапором України. І кожен учасник, хто біжить в форматі онлайн, після реєстрації відразу отримує стартовий номер, він іменний також з прапором України. Учасники, які бігтимуть онлайн, матимуть змогу вибрати електронну медаль чи дочекатися нагороду поштою. Всі, хто перетнуть фінішну пряму на ВДНГ, отримають пам'ятні медалі одразу. Світлана Сафронова бігтиме таку дистанцію вперше та закликає доєднуватися до доброї справи. По-перше, це велика справа допомагати ЗСУ та захищати українське небо від ворожих дронів. Обирайте свою комфортну дистанцію, давайте об'єднуватися та своєю сміливістю наближати нашу перемогу. Реєстрація на офлайн-забіг «Об'єднані сміливістю» триватиме до 26 листопада. Проте приєднатися до нього онлайн можна буде й 27 листопада. Ірина Прокопишин, Артур Захарченко. Новини. Правда тут.